Далі про Маріуполь. Триває оборона цього міста. Головнокомандувач Збройних сил України Валерій Залужний висловився про оборону Маріуполя та зв'язок із захисниками. Зв'язок із підрозділами сил оборони, які героїчно утримують місто, стійкий та підтримується. Наголошую, що проведення оборонних операцій не є темою для публічних обговорень. Ми робимо можливе і неможливе для перемоги і збереження життя особового складу та мирних мешканців на всіх напрямках.